Параолімпійці з рекордною кількістю медалей, Жан Баленюк – чемпіон світу, бронзова нагорода з чемпіонату Європи. Я – Аліна Вармінська, і з вами тижневий підсумок новин про спорт. Його ім'я пам'ятають ще з Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Жан Баленюк знову став найкращим. Вибрав свою нагороду у місті Нур-Султан. Бій був важкий, але спортсмен переміг угорця Віктора Ларенця у категорії 87 кілограмів з рахунком 2-1 в користь українця. Хочемо нагадати, що це не перша перемога спортсмена на таких престижних змаганнях. Масштабний проект «Фітнес-Сіті», який заполонив серця активних хмельничан, дійшов до кінця. Як провели останнє тренування під зливою – дивіться у сюжеті. Спорт під дощем. У рамках проекту «Фітнес-Сіті» відбулось останнє тренування. Впродовж літа хмельничани мали чудову можливість щосуботи безкоштовно відвідувати спортивні заняття на стадіоні Поділля та займатися новими напрямками фітнесу. Травень, ціле літо проводились тренування, це 20 активних субот, під час яких кожної суботи новий тренер представляв свою програму. Було дійсно настільки круто, драйвово, коли кожна субота мешканці приходили і мали змогу спробувати новий вид спорту для себе відкрити, якісь нові рухи. Все вийшло краще, ніж очікувалось, зазначає Наталя Томусяк, яка, власне, і є ініціатором тренувань на свіжому повітрі. Жінка каже, що тренування викликали неабиякий ажіотаж серед хмельничан. Потрібен був такий проект, тому що він показав, що ми спортивні, що ми активні, і люди хочуть займатися спортом, отже, воно має бути. Дуже приємно, що цю, знаєте, як естафетну паличку прийняли інші міста. Останнє тренування відбулось під дощем. Змокли до нитки учасники та організатори. Кажуть, що вже й погода натякає, що фітнес-сезону під відкритим небом добігає кінця. Як вам тренування останнє під дощем? Як бачите, супер. Просто суперово. Море емоцій. Весь мокрий, але задоволений та щасливий. Наскільки це круто займатися спортом. І це можливість знайти своє, в першу чергу. Знайти, що подобається, що ні. Ну, це було круто. Я вже давно ходжу до Тетяни Іщенко, і вже це найкращий тренер, не зря їй дали таке. Організатори символічно у рамках таких заходів вирішили обрати найкращого тренера. У соціальній мережі зробили опитування, на якому хмельничани могли залишити свій голос за того чи іншого тренера. Цьогоріч перемогла Тетяна Іщенко, якій і доручили провести фінальне тренування. Гантелька, я надіюсь. Дякую. Це ваша винагорода за останнє таке активне тренування? Да. Моя винагорода – це мої люди, які зі мною тренуються. Що б ви побажали своїм спортсменам і взагалі людям загалом? Займатися спортом, бути здоровими, отримувати задоволення від цього. Проект і надалі буде існувати. Його особливості – це свіже повітря, хороша погода і приємна атмосфера. Тому вже на наступний рік у літній період буде стартувати проект «Фітнес-Сіті-2». Стати частинкою фітнес-сім'ї може кожен бажаючий – від професійних спортсменів і до тих, хто востаннє бігав ще на фізкультурі у школі. Військовослужбовці не тільки вміють захищати країну, але й професійно грати у футбол. У місті Хмельницькому відбулось масштабне нагородження трьох найкращих команд, які поїдуть до столиці змагатись за головний кубок. Це грандіозна подія, вже відбувається п'ятий рік поспіль в Україні, тому що це чемпіонат України серед учасників бойових дій, де приймають участь 100% захисників України, які мають посвідчення УБД. Відповідно, це в першу чергу як програма реабілітації, налагодження дружніх відносин між сектором безпеки і оборони, тому що присутні всі силові структури, ветерани АТО з 42 міст України. Команди грають щотижня між собою 8 місяців на рік. Так визначають три кращих команди з 6 дивізіонів. Вже традиційно з 5 до 12 жовтня команди-фіналісти поїдуть до Києва позмагатись за головний трофей. По результатам сезону на Лобановського, це легендарний стадіон в місті Києві, розігрується цей приз, цей трофей серед кращих команд, які виходять з 86, які грають по Україні. 24 кращі виходять в фінальну частину і виборюють цей трофей. Кубок перехідний. Саме тому ніхто не може заздалегідь визначити, кому він дістанеться. Як показує практика, минулий чемпіон не пройшов навіть до фіналу. Організатори стверджують, з
кожним роком команд стає все більше, і така спортивна реабілітація набуває популярності та йде хлопцям на користь. Понимаєш, колектив, який збирається, і іменно как бы психологически мы реабилитируемся после участия АТО. И вот так как-то у нас получается. Зібраність, дружність. Підтримка один одного. Крайня гра відбулась у Хмельницькому. Тут одразу і пройшло урочисте закриття та нагородження трьох команд фіналістів. Саме вони вже у столиці представлятимуть дивізіон «Центр». Боротьба за кубок, яке ми хочемо перемогти. Все-таки налаштовані на перемогу. Так, звичайно, налаштовані дуже сильно на перемогу і будемо їхати в Київ щось намагатись перемагати. Перше місце виборола команда «Ягуар НГУ» з міста Калинівка Вінницької області. Другими були спортсмени з Могилів-Подільського тієї ж області, футбольний клуб «Прикордонник». Та третє місце посіла команда з Хмельницького – Поділля АТО. Чи хочете ви здобути головний кубок? Звісно, хочемо. Ми вже в фіналі були, але програли фінал по пенальті, але нічого. Надіюсь, цей рік ми все-таки привеземо його. Команда наіграна кожним днем. Кожні матчі, ми не тільки АТО граємо, ми і райони граємо, ми і виїжджаємо по державній прикордонній службі. У нас матчів по футбольних дуже багато. І в нас немає часу в зв'язку з службою тренуватися. У нас просто хлопці вже наіграні. Гарна гра, ви бачили результат, що команда зіграна і можуть показати гарний футбол. І всі сьогодні були радісні на святі. І дуже чудово провели гру і нагородження, всі достойно отримали. Отже, вже на початку жовтня ми з вами дізнаємось, хто ж все-таки отримає головний кубок цього року. Про результати розповімо і вам. Були першими та завоювали рекордну кількість нагород з плавання. Наші параолімпійці у Лондоні завоювали 55 медалей, 17 з них – золотих. Брали участь у змаганнях майже 70 країн світу, але наша збірна у командному заліку зайняла своє призове місце та посіла першу сходинку п'ятисталу. Перемога українців – це квиток на літні параолімпійські ігри, які у 2020 році пройдуть у Токіо. Максим Драч привіз бронзову нагороду з чемпіонату Європи. Хлопець займається лише 3 роки. Як йому вдається здобувати такі нагороди – дивіться у сюжеті. Боксерська бронза з чемпіонату Європи знайшла свій дім у Хмельницькому. На початку вересня у Болгарії проходив чемпіонат Європи серед молоді. У складі збірної країни поїхав і наш спортсмен Максим Драч, вихованець ДЮСШ номер 2. Додому хлопець повернувся не з пустими руками. Йому по силам було закріпитися, скажімо так, в медальному заліку. І він зробив все, що ми від нього очікували. Це, до речі, вже 11-та медаль чемпіонатів Європи серед молоді у цій віковій групі, які привозили вихованці цього залу. Напередодні змагань у Софії спортсмени пройшли попередній відбір у національну збірну в місті Дніпро, де Максим і отримав перемогу та можливість представляти Україну на міжнародній арені. Боксом хлопець займається не так давно, але вже показує достойний результат. Максим Драч молодий, але дуже перспективний боксер. Він займається боксом не повних 3 роки, ще нема 3 роки. І за цей час він вже є чемпіон України серед молоді і призер, бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді цього року. Тренувався до цих змагань, готувався. Пройшли 3 збори, з 3 основних збори, розраховував на медаль. Ми з тренером поставили ціль привезти медаль чемпіонату Європи. І розраховували, старалися привезти, і привезли. Заслужений тренер України Анатолій Чумаков розповідає, що кожного разу, коли спортсмени готуються до змагань, вони завжди їдуть за перемогою та медалями. У них, у кожного поставлена ціль, що вони повинні виконати. І ми йдемо по цьому путі. Я не думаю, що їм легко. Я знаю, що їм тяжело. Але вони мають характер, вони мають мужество. І це мужество определяється в цих тренуваннях. Хмельницька збірна з боксу вже готується до чемпіонату України серед чоловіків. Змагатимуться найсильніші боксери країни у віковій категорії від 18 до 45 років. На що розраховуєте? В ідеалі, звичайно, перше місце, але буду
ну, буду, звичайно, старатись до цього, але цілком призове місце мене також влаштує. Тільки до перемоги, тільки за медалі. Спортсмени обрали важкий вид спорту, де їх результат на рингу залежить лише від них. Ці боксери впевнено крокують до перемоги, і ціль у них одна. Я кожен боксер мріє про Олімпійські ігри, я також мрію виступити на Олімпійських іграх. Ну, це, напевно, найвища планка в любительському боксі. Стати олімпійським чемпіоном. У Хмельницькій федерації баскетболу нововведення. Відбір до спортивних секцій буде абсолютно новим. Діти зможуть не тільки почути, але й побачити професійних спортсменів за грою. Як відбуваються показові заняття – дивіться. В нас є молоді тренери, які хочуть працювати, але тяжко набрати дітей. І для того, щоб взагалі в Хмельницькому баскетбол був на слуху, ми вирішили, що в кожній школі міста Хмельницького пройде такий майстер-клас, де ми зможемо дітям показати, донести взагалі, що таке баскетбол і що вони можуть мати можливість ним займатися, тому що ці всі заняття будуть абсолютно безкоштовні. Це набагато краще, ніж то, що просто прийде тренер і розповість дітям, що на базі школи проводяться такі-такі заняття, зробить рекламку, а сьогодні, побачивши діти майстер-клас, вони, напевно, що зроблять певні висновки і залюбки, попросять своїх батьків, щоб завели хоча б на декілька уроків, попробувати себе грати в баскетбол або будь-які спортивні ігри. Професійні спортсмени прийшли особисто продемонструвати школярам свої вміння та навички, яким вони навчились у спортивних секціях баскетболу. Діти з цікавістю спостерігали, а найцікавіші моменти гри знімали на свої гаджети. Дуже сподобалось. А що найбільше? Ну, хлопчача команда, вони дуже класно грали. І я би теж дуже хотів займатися баскетболом. Сподобалося, звісно. А що найбільше? На пальці, коли крутять м'яч. І коли забивають голи, звісно. Мені дуже сподобалося, було дуже ефектно. Деякі діти вже відвідують різні спортивні секції, але є й ті, хто вперше побачив, що таке баскетбол, і вже мріє записатись на тренування. Адже це абсолютно безкоштовно, головне – мати велике бажання. Вчитель фізичної культури Руслан Васильович зазначає, що навіть школа йде на зустріч спортсменам. Звичайно, треба допомагати. Я сам колись колишній спортсмен, знаю, що таким дітям завжди треба допомагати і йти їм на зустріч. Тобто двійок не ставите? Ні, ні в якому разі. Особливо з фізкультури? Ні, такого немає. Отже, такі показові заняття є набагато ефективнішими, аніж звичайні об'яви у школах про набір до спортивних секцій. Якщо ваша дитина приїхала додому і сказала «я хочу займатися спортом», обов'язково поцікавтесь яким та запитайте, чи тренера залишали номери телефонів, аби перетелефонувати та дізнатися детальнішу інформацію. П'ятнадцятого вересня одеський напівмарафон на 21 кілометр зібрав рекордну кількість учасників – понад 3000 чоловік. Чемпіоном серед чоловіків став одесит Максим Матвійчук. Він показав результат 1 годину 6 хвилин 26 секунд. Першу сходинку серед жінок посіла Валентина Кілярська з Полтавщини. Їй вдалося подолати дистанцію за 1 годину 19 хвилин 56 секунд. Олександр і Валентина оновили часові рекорди одеського півмарафону. У нашому місті триває чемпіонат України з футболу серед юнаків 2003 та 2005 років народження. Третій тур першого кола зіграли 19 вересня у Хмельницькому. Змагались між собою дві команди – ДЮСШ номер 1 обласного центру та спортивна школа скопиченців Тернопільської області. Господарі поля виграли з результатом 8-1. Попереду у спортсменів ще не одна запекла гра до кінця чемпіонату. Такі новини спорту були минулого тижня. Залишайтеся з нами та будьте першими з першим Подільським.